Комбат Батяня, Батяня Стукач. Мобілізація яхт на Росії. Язик ворог арестович. Це Байрактар Ньюс. Рабство на Росії скасували 160 років тому. Але самим рабам про це не сказали. Полетіли подивимось на рабів, байрактарчики. Байрактар Ньюс. Російське життя – це як звичайне кіно. Тільки чорно-біле із елементами жахів. У фільмі «Не дивіться вгору» вийшла болотна версія. Могу тільки сказати, щоб не смотрели, мабуть, люди, не получали негатив, не думали о плохом. Геніальна порада. Боїтеся правди – не читайте інтернет. Боїтеся вмерти – просто не заплющуйте очі. Боїтеся бідності – не дивіться на курс рубля. Фільм «12 років рабства з конфіскацією». В уссурійській в'язниці тепер нова служба таксі – зек Убер або рікша по-російськи. Нові черевики начальника тюрми – це святе! Як-то кажуть у російській владі, найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми рабами. Фільм «Віднесені вітром» або «Прибиті до берега». Під Пітером пройшли скрепні змагання з плавання на гумових ляльках Bubble Baba Challenge 2023. Коли не стане Кримського мосту, такий досвід русні точно стане у нагоді. Надувна жінка в якійсь мірі схожа на звичайного росіянина. Завжди з відкритим ротом, гола, боса і будь-коли може бути використана владою. Фільм «Трансформер Оркімус Прайм». Це, звісно, не автомобіль, але вже і не пельмені. В Мордорі родині вбитого орка подарували велосипед. Це чому раніше ця родина така зла була? Ні, не тому, що в них батя на СВО загинув. Просто в них раніше велосипеда не було. Тепер пам'ять про батю завжди буде в сім'ї під їхньою сракою. Фільм «Феєрверк». У Нижньому Новгороді салют перейшов на сторону ЗСУ і почав шмаляти по-руськи. Краса! Це єдине відео салюту в моєму телефоні, яке хочеться передивлятися раз за разом. А русські своїх не здають, хіба якщо сильно їх попросити. Саме під таким гаслом відбулася здача російським комбатом Томовим своїх позицій. Юра, в цьому лютику максимально коректно. Так, а копьё, оно, вот тут, по-моему, получается, где-то вот здесь вот должно быть. Пленный комбат, ё-моё. Полонений комбат. Любе, треба переписувати слова. Комбат, батяня, батяня, комбат. На карте рисует, где сидит их отряд. Летят самолеты и танки горят. Всех сдал ё-комбат, ё-комбат. Русня два дні в істериці шукала майора Томова, а він у нас з радістю показує позиції своїх друзів. Цікаво, а що це він малює? Та зрозуміло, що, Сань. Розташування російських військових частин. Ти, наверное, да? Та там всі вже не вірили. Складів боєприпасів. Нету села, все. Що ж ви робите? Ой-ой-ой-ой. І, звичайно, техніки. Хоча у цьому відео відсутній один момент. Так-так, який? Як йому дають сахатовок? Проти нас воюють другими средствами. Лайфхак для окупантів. Якщо ваші позиції одну за одною накривають українська арта, а ваш комбат не забухав, то він у нас в полоні. Да, Бруднодупін. Ніхто не застрахований від наказів, які наше ГУР вигадало по приколу. Ви бачите, що це відбувається кожного дня. А скільки ваших комбатів глибоко в тилу грають наші агенти, а? А скільки комбатів – це просто телеграм-канали, які придумали підлітки з Житомира. Ой-ой-ой, русачки, терміново потягайте Шойгу за щоку. Можливо, це просто гумовий чехол на голові нашого агента. Росіяни, щоб розкрити агента, вам просто потрібно кілька разів вистрілити в комбата. Якщо відразу помре, то справжній. Якщо ні, наш агент. Користуйтеся порадою, перевіряйте на здоров'я. План хороший з точки зрення конспірології, видаючийся. Продовжимо ще одним гучним відео, на якому Олексій Арестович теж здає позиції русні.
Ні, виключно свої. Если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? А что, в Украине несподівано почалася передвиборча кампанія? Олексію, не можна так звертатися до свого електорату. Ми ж не на Росії. На цьому етапі багато хто вимкнув відео, а хтось продовжив і дізнався, що... Я буду сидіти на яхті після того, як війна закінчиться, в Тихому океані, і є Амаров. Цікаво, хоча він зовсім недавно був в Ізраїлі і, судячи з фото на пляжі, займався тим самим і без закінчення війни. Мені цікаво, що це будуть за семінари. На цьому блогер, актор, політичний військовий оглядач, психолог, пілот, розвідник, ну, іншими словами, безробітний, не зупинився. Не голосуйте, придурки, вам же хуже буде. А з чого він взяв, що будуть вибори? Ну, з того ж самого, що війна закінчиться через 2-3 тижні. Дуже дивно, що підбите око в нього було до цього ефіру. Вже цікаво, а хто йому цю промову писав? Ну, судячи з погроз Медведєв. Тут як в анекдоті, хочеться спитати. Дяденька, а ви точно психолог? Це моя Ксюха до психолога більше не піде. Це ж на фразу «лікарю, в мене проблеми» у відповідь можна почути глибоко понимаете, да? Звичайно, були в Олексія і вдалі фрази. Задача власті – це не гладити по шорстки, це приведення к реальності. Що ж, тут влада дійсно недопрацювала, і Арестович зараз у якійсь своїй реальності, де в Україні вже вибори. Який цікавий шлях все ж таки пройшов Арестович. Від всеукраїнського заспокійливого до всеукраїнського крінжу. У будь-якому випадку, думаю, він визнає, що зморозив дурість. Як з ним це вже бувало неодноразово. Подивився, яку кількість я наляпав за особливо останні місяці, трохи жахнувся. А може Льоша все це говорив не під прицілом камери, а під прицілом автомату? Може він в полоні? Так. Він в полоні, вже давно в полоні. В полоні своїх ілюзій і самолюбування. Із петуха зробити чортова лебедя дуже складно. Від Арестовича перейдемо до роботи, в яку він вписався би. До пропагандистської студії на так званій Росії. Там їхні фантазери вкотре вигадали, як допомогти армії окупантів. Чому б в рамках цього законодавства не ізъять яхти в пользу Чорноморського флоту? Гарна ідея. Вони ж оснащені всім необхідним. Залп із шампанського на 5-6 ящиків, 155-мм спінінги, кулемети з баблом. Одна справа – йти на дно на старому десантному кораблі, а інша – на комфортабельній яхті з діджеєм, з музикою. І з кадирівцями в бікіні, Дон. Ну що ж, тепер топити їх буде ще приємніше і якось навіть елітно. Найс. І поки підводний флот Рашки чекає на елітне поповнення, на болотах і без яхт олігархів є чому вибухати. На Росії та окупованих територіях проходить наш улюблений щоденний фестиваль «Бавовна 2023. Пожалуйста, в Москве беспилотники, в Подмосковье и в Крыму удары по складам по другой инфраструктуре. У Середній Азії бавовна розквітає у вересні. Але Бруднодуб'я – унікальна недокраїна. Там бавовна цвіте цілий рік. Кожної ночі горить черговий військомат. Можливо, для того, щоб з далекої відстані бачити, де конкретно він знаходиться. Вибухи в Криму стали таким звичним явищем, що в Ялті їх вже виносять до програми оглядової екскурсії. А ось недавня пожежа в Підмосков'ї. Палає так сильно, ніби горить склад вогню. Та це наше, успокойте. Слухай, а може пожежі на Росії – це вже якийсь флешмоб? Ей, Підмосков'я! Передавай естафету Москві, а Москва далі по Росії. Далі це терпіти вже невозможно. А не треба істерити. На окупованих територіях дефіцит вчителів російської мови та історії. Звісно ж, дефіцити присутствують. Ну, ще раз підчеркну, прежде всього, учитель історії і російські філологи. Русня,
Що з язиком? Нам слід очікувати турне Пригожина по тюрмами з пропозицією спробувати себе у ролі вчителя. Вони будуть сопротивлятися, але я думаю, рішимо цей вопрос. Знайти вчителя російської історії не так легко. Це ж треба бути експертом в області, яку кожен день переписують. І зрозуміло, чому вчителі-колаборанти бояться. Урок, що з ними щось може трапитися, вони точно засвоїли. Все, у нас хорошо, денацифікація продовжується. А проблеми з кар'єрним зростанням. А важко стати вчителем року, бо це ж треба цей рік прожити. Здравствуйте, діти, я ваш новий учитель великої русської... Понял. Я учитель небольшой части мировой литературы. И сегодня мы с вами будем изучать великого русского... Все. Афроамериканского. А это Пушкин. Добре, третій Б. Хочете по-дерев'янського? Буде вам по-дерев'янський. Коротше, зараз для нормальних людей зрозуміло і так, чому нікому не подобається російська мова та література. Тому що вони вонючі. А під кінець заглянемо у майбутнє москалів. Я не питиму одеколон. Це є образно. Жителям КНДР у разі лиха наказали насамперед турбуватися про найцінніше. Портрети династії Кім. Тобто, якщо щось станеться з портретами корейських лідерів, то винних в їх незбереженні чекає смертна кара? У, кого забабахать? Кого забабахать? Госдума Кацапі вже потирає руки, розробляє москальську ієрархію евакуації. Першим рятують портрет Путіна. Другим – старшу дитину, бо її треба берегти для СВУ. Третім – портрет Медведів. Четвертою – ганчірку триколора. П'яте місце – всі випуски Соловйова на дівіті. І в кінці, якщо дійдуть руки, жінки. Що ж люблю тебе, овця, ти моя любима, ненаглядна. Спасибо. Наші тварини в рубриці Discovery, звісно, не такі смішні, як заяви Арестовича. Але давайте і їм теж приділимо увагу. Рубрика Discovery Barracktar News. СБУ оприлюднило кадри, як спецназ РФ вивозив Симоненка з України. Медведєв готується писати нові ядерні погрози. Експерти показали, що відбувається з курсом російського рубля. Лукашенко шукає нові підходи в перемовинах з Путіним. Актори кажуть, що найважче зіграти тварину, п'яну людину та дитину. Але Юрій Великий пішов далі і робить пародії на п'яних тварин з інтелектом дитини. Пародія Юри на чергового росіянина. В ефірі очередной блефінг Міністерства оборони Гопстопської Федерації. Як уже раніше заявлялось, все йде по плану. На 533-й день спецоперація Росії на Україні плавно переросла в спецоперацію України на Росії. Вчора в Московській області Сергій Пасал в центрі города, простите, в центрі города Сергіїв Посад на Загорском оптико-механическом заводе произошел неожиданный, но запланированный чуть больше, чем хлопок. Если быть точным, то бабах. Скорее даже бдыдыщ. По предварительной информации, причиной детонации стал гигантский серо-белый гриб неизвестного происхождения, который было видно со всех уголков города. Местные грибники уже прозвали этот гриб подзаводовик. По словам тех же грибников, в этом году в Московской области грибной сезон начался, как и планировалось, только на месяц раньше. По заявлениям местных властей, детонация произошла на складе с пиротехникой. Ситуация плюс-минус контролируемая. Из минусов – минус целый завод, который больше не целый. Из плюсов – такого фейерверка Серегины посадовцы не видели даже на день города. Как и прежде, причин для паники нет. А на нет, как говорится, и судна нет. На прошлой неделе в бухте Новороссийска наш большой десантный корабль «Оленеводский говнюк», простите, «Оленегорский горняк» был атакован... Что? Атакован нельзя говорить? А как? Понял. Был познакомлен с надводным дроном неизвестного украинского производства.
В результате мимолетного знакомства противник потерял один дрон, в то время как мы отрицательно приобрели один корабль. Сразу хочу отметить, что корабль не затонул, а просто приуныл на левый бок. В данный момент наш непотопляемый бакоплав отбуксирован в док, где его быстро восстановят и буквально через 5-6 лет вернут на боевое дежурство, если к тому времени будет еще где дежурить. Кроме этого, на Херсонском направлении с целью нарушения нашей логистики противник продолжает безуспешную демастонизацию в районе населенных пунктов Чонгар и Геническ. Так недавно, при попытке атаковать натовскими ракетами Чонгарский мост, противник промахнулся и случайно попал в Генический. В то же время другая ракета, которая летела в Генический мост, тут же была подавлена нашими средствами РЭП и случайно попала в Чонгарский. Это еще раз подтверждает уязвимость и высоконеточность современных натовских ракет. В результате данной безуспешной атаки ни один из мостов не пострадал, потому что мосты страдать не умеют, так как у них нет чувств. И в завершении, некоторые украинские СМИ запустили ИПСО, что якобы скрытая мобилизация в России набирает новых оборотов. Простите, новых оборотов. Не верьте, это фейк. В России нет необходимости пополнять запас живой силы. Для начала нужно хотя бы рассчитаться с родственниками за ту силу, которая уже не живая. А там дальше посмотрим. На этом у меня все, и знаете, победа будет за нами. Задонатьте своим ЗСУ. Ой, зарубите себе на носу. У нас в країні зараз немає місць, де йде війна і де її немає. Вся наша країна, а не тільки південь та схід у вогні. Тому і участь у цій війні має приймати кожен з нас. Донатами, інформаційно, допомагаючи переселенцям або ветеранам. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!